Традиційно щороку 26 квітня бердичівляни вшановують біля пам'ятної стели «Вони врятували світ» учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції. Шикуються ті, хто нині в рядах рятувальників, поруч їх старші колеги й друзі, на долю яких випали непрості випробування. Їм несли квіти школярі, дякували за подвиг і самопожертву. Честь і шана вам! Дякуємо за добрі справи в ім'я життя! Наші щирі оплески і доземний уклін. Бездомний пес по місту блудить, і я, як всі, його боюсь. І двір наш зовсім опустів. Дітей із Києва вивозять у матерів болючі сльози, і їм не треба втішних слів. Багатьом бердичівлянам у пам'ятку ті часи, коли посеред мирних добрих днів така печаль, така пекучість. Не жить, не будь, а брати участь. Хтось зручно вигадать зумів. І замість правди напівправда вриває ниточку добра. І воду п'ємо із Дніпра, яку ніхто вже пить не радить. Привітав і відзначив грамотами і матеріальною підтримкою героїв-ліквідаторів пожежних народний депутат України Олександр Ревега. Напередодні ж усі ліквідатори першої категорії та вдови загиблих отримали адресну матеріальну допомогу від Бердичівської міської ради. Загиблим живі квіти і вічна пам'ять.